І головне питання, над яким зараз зламає голову пан Яценюк – де взяти гроші для наповнення бюджету? У нас є універсальна порада. Пане Яценюк, нестандартні рішення. Усі стандартні рішення до вас перебрали уряди Азарова, знову Азарова, Тимошенко, Януковича. Думайте нестандартно. Ідеальним прикладом нестандартного заробляння грошей є кіт з неправильним прикусом – Гампікет. Цього тижня стало відомо, що його власниця заробила на його зовнішності 100 мільйонів доларів. $100 million is redunculous. Actually, she said it's completely inaccurate. Ця киця стала всесвітньо відомим мемом. Має 7 мільйонів підписників у Фейсбук, постійно знімаючи у рекламі, на телебаченні і вже навіть знялася у повнометражнім фільмі. І за це 100 мільйонів доларів. Та у нас половина політиків виглядає як Грампікет. Ми не можемо з упевненістю говорити про їх прикус, але вираз мордочки обличчя майже ідентичний. Грампі Томенка ви вже бачили. Але ж є ще Грампі Шкіряк. Грампі Турчину. Ну добре, може і справді важко знайти політика з неправильним прикусом. Але, пане Яценюк, ми вам підшукали новий живий мем у вашому уряді. Це реальний інтернет-персонаж. Ігор з Кабміну. Новий міністр екології Ігор Шевченко. Він вже потрапив на сторінку таблоїду завдяки своїй дивній пристрасті. Фотографування зі знаменитостями. Ось подивіться, пан Шевченко з Пінк, з Пауло Коельо, з Ван Дамом, з Михайлом Саакашвілі, з Олександром Квашнєвським, з Ларі Пейджем, з Маккейном. Стоп, а ви помітили? Ви помітили? В нього усюди однаковий вираз обличчя. Абсолютно однаковий. Ось наша відповідь російському мему «Свідок з Фрязіно» – Ігор з Кабміну. Можна уявити, який в нього буде вираз обличчя на фото з іншими відомими персонажами. Такий самий! Напівпосмішка Ігора Шевченка не менш загадкова, ніж посмішка Мони Лізи. І так само з роками ще не змінює. Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Василь Симоненко.